Напередодні нового навчального року у опорному закладі освіти Візирської громади першотравневий ліцей ударними темпами проводяться будівельні роботи у підвалі закладу, які передбачають облаштування цього приміщення відповідно нормам та вимогам, затвердженим для бомбосховищ. За словами директорки ліцею Тетяни Казак, під час проведення капітального ремонту підвалу усі ці вимоги будуть виконані. Крім того, формат навчання учнів онлайн або офлайн теж буде залежати від того, чи будуть ремонтні роботи завершені до початку навчального року. На сьогоднішній день ми плануємо з 1 вересня почати навчання змішане, наскільки будуть виконані наші ремонтні роботи в цьому сховищі. Якщо ремонтні роботи будуть виконані на 100%, тоді ми повністю вся школа перейде на офлайн. Якщо буде на 50%, то частина дітей будуть навчатися в очній формі, а всі останні будуть навчатися офлайн. Обов'язково є вимоги, які ми повинні виконувати. На сьогоднішній день ми плануємо ці вимоги виконати. Обов'язково повинна бути питна вода, повинні бути туалети, повинна бути очисна система вентиляції. І дуже багато там різних вимог до сховища, тому що це сховище не пристосоване, це сховище стандартне. До нього дуже багато вимог, і ці вимоги вони на сьогоднішній день виконуються. Площа підвального приміщення складає понад 900 квадратних метрів, тому окрім учнів ліцею у сховищі при потребі можна буде розміщувати вихованців дитячого садочка і жителів села, які опиняться поруч під час повітряної тривоги. Для того, щоб прискорити темпи цих будівельних робіт, керівництвом Візирської сільської ради було прийнято рішення долучити до ремонту ще одну бригаду будівельників та додаткову техніку. Це сховище дуже великого масштабу, більше 1000 квадратних метрів, і тут дуже великий об'єм роботи. Для того, щоб це сховище ми встигли хоча б зробити до числа там 1 чи 10 сентября, потрібно було ще привлекати дополнительно строїтельну бригаду. На даний час тут працює дві строїтельні бригади. Одна бригада працює внутрі цього сховища, а друга виконує роботи наружні. Це три входи в сховище, приямки, де будуть ставитися вікна, і отмостка вокруг цього приміщення, щоб влага не попадала внутрі. Зараз на майданчику 4 одиниці техніки, 2 автомобілі бортові, вони ходять на свалку, вивозять зайвий ґрунт, екскаватор і з тої сторони ще кран працює. Наших робітників 6 чоловік сьогодні на місці, більше їх поки не треба. Якщо говорити про подальші плани, то після нашої перемоги, коли це відремонтоване підвальне приміщення перестане виконувати функції бомбосховища, дирекція ліцею планує розмістити тут різноманітні гуртки для маленьких жителів першотравневого. А поки що головна задача для всіх задіяних – встигнути завершити капітальний ремонт підвалу до початку навчального року.